Розділ другий. Та є в мене, коли послухати одних – слабість, а коли повірити іншим дурість. Саме вона й завдає найбільшого клопоту та лиха. Якось я швидко самотужки навчився читати, і вже на свої дев'ять років. Немало проковтнув добра і мотлаху, якого ще не встигли докорити в моєму селі. Читав я кобзаря, і ниву, казки, і якісь без початку і кінця романи за Дніпровську відьму або Чорний Ворон і закривавлена рука, і три дами, і червовий валет. Щедрівок, які взимку виспівувалися під вікнами добрих людей, я знав, що за плугом навіть сам Бог ходив, а Богоматір носила їсти орачам. Тому і досі, коли я в полі бачу образ жінки, що несе обід вже не Орачеві, а трактористу чи комбанеру, в моїй душі трепетно сходяться ранкові легенди минулого і сьогоднішнім днем. На ярмарку за тоненьку книжечку, три торби реготу я віддав безсовісному кромареві аж п'ять крашенок, знайдених на вишках у кубельці, отої зозулястою, що завжди норовить потаємно вивести курчат, бо дуже хотілося посміятися. Та не дарма кажуть дасть Бог купця, а дітко розгудця. Хтось про мій торг переказав матері, і дома за ці три торби реготу мав я аж сім смутків. Отак і дізнаєшся, що сміх і гріх живуть по сусідству. Коли на городі з'являвся перший пуп'янок огірка чи зацвітав повернути до сонця соняшник, мати брала мене малого за руку і вела подивитись на це диво. І тоді в блакитнавих очах її назбирувалось стільки радості, наче вона була скарбничим усієї землі. Вона перша у світі навчила мене любити роси, легенький ранковий туман. П'янкий любисток, м'ято, маковий цвіт, осінні групи калину. Вона першою показала, як плаче від радості дерево, коли надходить весна і як у розквітлому соняшнику ночує оп'янілий джміль. Від неї першою я почув про калиновий міст, до якого і досі тягнуся думкою і серцем. Забувши про мене, мати починає тихцем розмовляти з насінням, одне вихваляючи, а друге жаліючи або навіть гудячи. Ой, гороше гороше, чого ти минулого літа допустив до себе черву, докоряє вона добірним горошинам. Гляди, в цьому році не зроби такого. А ти, бобе, чому почорнів, яка журба тебе поїдом їсть? З двору входить дідусь. Він дивиться, що робиться на столі, і посміхається. Почалось бабське чаклування. З двору наполохано виходить у рам'ї у розтоптаному взуті глибокоока ще молода жінка. Її погляд шукає землі, а розгонисті брові летять угору. Збоку до неї тулиться босоногий без картузика хлопчак. Їхні страдні виснажені обличчя припали теміню далеких доріг і голоду. Жінка зупиняється навпроти мене, потрісканими пальцями поправляє хустку, а в її чорних очах закипають темні сльози. Я і досі пам'ятаю того, хто пожалів її материнству, її дитині скипко насущного хліба. Це був багатий і богомільний чоловік, через руки якого проходили голодом пригнані катеринки, петрики, золоті імперіали і срібні карбованці з великими головами дрібного царя. Я й досі пам'ятаю опасисту постать цього дукача. Він мав святовиду голову і бороду, в нього завжди добре, родили поля, луги, лісові загороди, і тільки під перелогом лежала одна душа. Лише тому, що він уже помер, не називаю його імені. Жінка, схрестивши руки на грудях, боязко озирнулась, шукаючи дворища, яке б не оширилось на неї собарною а дитя недовірливо з-під лоба дивилась на мене. На його тонкій шиї похитувалась заважка голова, що вершилась збитими хмелястими кучерями. І тут я згадав про своє насіння, вийняв жменю і подав малому. Він обома ручатами схопив зернята, а потім поглянув на матір, та кивнула головою і зітхнула точнісінько так, як іноді в недобру годину зітхала моя мати. Потім я висипав у поділ сорочечки хлопчака насіння з однієї кишені і взявся за другу, але жінка зупинила мене. Спасибі, дитятко, не треба більше, ой не треба. Прихилила до мене скорбні очі, розгонисті брови, і я на своїй щоці почув дотик її уст і сліз. Хай тобі, дитино, завжди завжди добре буде поміж людьми. Мене так вразили її сльози і слова, що я теж мало не заплакав із жалю. А може, то не жінка, а моя? Глибоко ока селянська доля тоді прихилилась до мене.